Отже, ситуація у Чорному морі. Чи виводили росіяни свої кораблі? А також бачимо вже повідомлення від оперативного командування «Південь» про те, що спорядили вони носії ракетами, зокрема «Калібр». Речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в Чорному морі. Чи можемо говорити, що особливо пильними українцям треба бути зараз найближчими днями, особливо на півдні України? Справа в тому, що пильними треба буде завжди, тому що, звісно, загроза є не лише з моря. Так само ворог періодично застосовує авіацію на нашому напрямку, на жаль. Що стосується ситуації в морі, вона зараз стабільна. Кораблів в морі нема. Вони, в принципі, як не виходили, так і не виходять фактично вже півроку. Я маю на увазі носії крилатих ракет. Що стосується виходів в море, взагалі вже 3 тижні. Так само ми їх не спостерігаємо. Спорядження кораблів, це повідомлення, власне, від Південного оперативного командування. Що воно означає? Тобто вони якось періодично заряджають ці кораблі і просто їх тримають там у портах Криму чи де-інде? Як нам читати цю інформацію? Ця інформація станом на зараз верифікується. І справа в тому, що постійно на цьому наголошував, що маючи навіть проблеми з логістикою військовою щодо спорядження калібрів, теоретично, звісно, ворог рано чи пізно мав її вирішити. І це цілком очікувано, в принципі. Проте, щодо перебігу подій, ми будемо надалі інформувати суспільство в разі загрози так само. А щодо проблем з логістикою, тобто це з доставкою мається на увазі самих ракет, чи з спорядженням кораблів? Тобто вони могли це робити в якихось конкретних тільки портах? Як правильно зрозуміти ваші слова? Так, саме так. Привезти ракети, в принципі, можна куди завгодно. Тут проблема була саме у спорядженні носіїв морських, саме в тому, щоб їх банально завантажити, ці кораблі. І так, протягом тривалого часу, враховуючи те, що ворог був вимушений перебазувати носії до Новоросійського, вони цю проблему вирішити не могли. Угу. Тобто тут ще питання в тому, що чисто технічно ця зарядка є складною. Ми також бачимо інформацію від групи «Інформаційний спротив» про те, що фактично масовано росіяни крилаті ракети морського базування «Калібр», так вони називаються в повній назві, не застосовували фактично з 25 вересня торік. Чому так? Чи варто остерігатися якогось масованого удару? Вони накопичують? Ну, враховуючи те, що ВПК, в принципі, все одно працював в цьому напрямі, і ми так само це теж озвучували, що, скоріш за все, йде накопичення цих ракет. Цілком природні в даному випадку процес, враховуючи те, що застосування для них було у цей момент ускладнене. Тому так, є така ймовірність, що вони їх накопичували. Проте, слід зазначити, що ми знайомі вже з цим типом озброєння. Повномасштабне вторгнення фактично було розпочато застосування саме цих крилатих ракет. І на початку вторгнення Росії повномасштабного, звісно, це було величезною проблемою. Станом на зараз, в принципі, вже ми розуміємо, як вони їх застосовують, що вони себе являють, які у них технічні характеристики. Тому, звісно, ми так само готуємося до відбиття можливих атак. А от власне про ці запасні порти, які зараз Росія намагається обладнати, чи перекинути туди свої кораблі, чи навіть звести, йдеться про порт в окупованому грузинському місті Очамчира. Це його зведення вже фактично завершене. Чи несе цей об'єкт небезпеку для України, якщо він буде якимось чином задіяний в війні проти нас? Якими можуть бути наші дії? Цей об'єкт, він існував, в принципі, давно. Вони його потроху там розбудовували так само давно. Сказати, що вони внесли якісь надзвичайно нові конструктивні елементи, я не можу. Це досить маленька база в Очамчирі. І в 90-ті там так само базувалися малі кораблі, катери берегової охорони ФСБ РФ. В принципі, вони і зараз там базуються. І завести туди великі одиниці, великі кораблі технічно буде майже неможливо, тому що їм просто банально там не буде де розвернутися. Тому єдина функція, яку може виконувати ця база, в принципі, це трохи розвантажити причальний фронт на інших, в інших портах. І все. Сказати, що наявність цієї бази якось суттєво впливає на
театр бойових дій на перебіг подій в Чорному морі я не можу. Чому я запитуюсь? Тому що це буде дуже складна політична ситуація. Ми розуміємо, що це де-факто території, які контролюються Росією, але де-юре це частина Грузії, а в Грузії там зараз, ну, скажімо так, відверто, біда з їхньою владою, яка дуже так танцює перед Москвою. Ми в такому можемо бути доволі складній ситуації. Але ви дещо заспокоїли ці побоювання, якщо говорити про те, що якісь великі кораблі, ракетоносії фактично туди просто ну, не влізуть, виходить. Так, безвідносно геополітичної ситуації, це вже поза межами компетенції військово-морських сил. Можу зазначити, що з огляду саме на питання, які пов'язані безпосередньо з бойовим застосуванням, так, ми можемо констатувати, що в цьому сенсі сказати, що якось кардинально це вплине на перебіг подій, ні. Зрозумів. А міністр оборони Росії Шойгу заявив, що в цьому році Чорноморський флот РФ отримає 3 малих ракетних кораблі, які називаються «Каракурт». Цитують його російські пропагандисти. Це просто пустослів'я, чи все-таки вони можуть отримати ці кораблі? В чому їхня специфіка? Насправді, сказати, що в цій заяві є щось нове, особливо для військово-морських сил, так само я не можу. Можна по-різному ці слова роз'яснити міністра вбивств Російської Федерації. Але мова, скоріш за все, йде про планове постачання цих кораблів до складу Чорноморського флоту. Їх було ще до початку повномасштабного вторгнення заплановано 5 одиниць. Станом на зараз перший корабель цього типу «Каракурт» з власною назвою «Циклон» вже перебуває в строю більше року. Фактично він вже 3 роки спущений на воду, як завершено його будівництво. Проте випробування він до кінця так і не пройшов, тому що, щоб завершити державні випробування, він мав відстрілятися ракетами типу «Калібр», і він побудований саме для цього. Це його основний функціонал. Він цього не зробив і використовується в якості корабля прикриття ППО у Севастополі. Це єдиний носій крилатих ракет, який залишається в Криму. Другий корабель цієї серії – «Аскольд». Його доля всім відома, його було фактично знищено на заводі в Керчі, де він добудовувався. Будують їх в Зеленодорську, це Татарстан, звідки їх внутрішніми водами Вологодинським каналом вже спускають в акваторію Азово-Чорноморського регіону. І я так розумію, що мова про 3 кораблі мається на увазі «Туча» і «Амур». Це ще 2 корабля цієї серії, які зараз проходять випробування і знаходяться в Новоросійську. І третій зараз ще будується в Зеленодольську. Тоді так, це ще 3 кораблі. Але це плановий захід, і в цьому немає нічого надзвичайного, але це продається внутрішній аудиторії в якості чергової перемоги. Я зрозумів. Тобто ніякої несподіванки в цьому для нас немає. А я правильно зрозумів? Ви сказали, що лише один корабель ракетоносій залишився в Криму фактично? Станом на зараз так. І він там залишається саме для того, щоб прикривати з повітря Севастопольську бухту. У нього на борту є в морському варіанті «Панцер-С». І фактично ці функції він там і виконує. А підводні човни де вони тримають зараз? Так само в Новоросійську, як і носії, решта всі знаходяться в Новоросійську. Це 3 підводні човни проєкту «Варшавянка». І ще у них є підводний човен проєкту «Алроса», це його попередня версія, який не є носієм крилатих ракет, незважаючи на те, що росіяни намагалися вкинути інформацію, що він модифікований. Тим не менш, він там так само знаходиться. Єдине, що можу заспокоїти, що підійти до нашого узбережжя ці підводні човни не можуть в зв'язку з недостатньою глибиною, в якій вони здатні оперувати. Мається на увазі північна частина Чорного моря. Ну, але пуски вони можуть робити, так? Тих же ж калібрів. Так, само собою. Дальність радіусу дії крилатих ракет калібр дозволяють фактично з будь-якої частини Чорного моря наносити вогневе ураження. Це факт. А ракетоносії в Азовському морі зазвичай не перебувають, я правильно розумію? Там і глибина не дозволяє? Чи все-таки вони заводять туди? У вигляді виключення спостерігали кілька разів після
чергових подій, пов'язаних з мостом або з знищенням кораблів, вони туди і заводили, але, на жаль, зараз це фактично той басейн, який повністю окупований Російською Федерацією, усе узбережжя окуповано Росією, тому вони, відповідно, там особливої кількості кораблів не тримають, там не більше одного зазвичай в морі буває, і знов-таки там складно оперувати. Там малі глибини, 15 метрів, тому, відповідно, там зайвий раз досить великі одиниці, вони там не з'являються. Хоча, насправді, той самий «Каракурт» — це корабель класу «Річка-море» близької морської зони, він там так само міг би оперувати. Зрозумів з цим. Давайте підсумуємо березень по втратах російських. Цікаво, мені здається, видався місяць, зокрема, для їхніх втрат Чорноморського флоту. Насправді так. Є результати бойової роботи. І тут треба розглядати, в принципі, в контексті не лише одного місяця, а саме знищення поспіль трьох одиниць. Це був ракетний катер «Івановець», потім «Цезарь Куніков». І, до речі, після «Цезаря Конікова» це був єдиний підтверджений випадок застосування крилатих ракет типу «Калібр». Вони їх так трохи емоційно застосували, 4 з 8 випустили. Чомусь, знов-таки, військової доцільності в цьому особливої не вбачається. Так само було втрачено росіянами після цього патрульний корабель. І остання операція була з таких помітних – це ушкодження трьох великих десантних кораблів та розвідувального корабля середнього «Іван Хруст». Тут важливим є те, що загалом їх було в складі Чорноморського флоту 4 одиниці. Два з них залишилися поза межами акваторії Чорного моря і не можуть повернутися через закритий Босфор. Таким чином, один з двох наявних середніх розвідувальних кораблів було виведено з ладу. Це теж є суттєвою втратою. Тепер щодо того, як росіяни намагаються компенсувати цю зменшену, фактично зведену до нуля їхню корабельну активність в морі, чи намагаються вони якраз через побоюваннями виводити кораблі, якось активніше застосовувати свою авіацію над Чорномор'ям? Як це виглядає взагалі? Це просто якісь демонстративні прольоти, чи відбуваються якісь атаки? От поясніть нам, будь ласка. Так, насправді вони намагаються компенсувати і втрату літаків А-50, і втрату морських спроможностей. Запускають вони, постійно у них знаходиться в повітрі над акваторією Чорного моря, на жаль, чергова авіація. Зазвичай це літаки сімейства Сухого. І працюють вони позмінно, фактично постійно присутні в повітрі. На жаль, поки що. Окрім того, використовується і мала розвідувальна авіація. Тут зоопарк, як його називають фахівці, може побачити, чи не все наявне подібне озброєння росіян, починаючи від «Суперкум», «Зала», «Парпост», «Орлан-10», «Маджахір-6». Тобто намагаються застосовувати фактично все наявне у них обладнання. Ну і окрім того, так, інші типи літаків так само застосовуються. Атаки на острів Зміїний продовжуються авіаційні. Для чого це роблять росіяни? Як діють? Наскільки інтенсивно? Фактично, фізично просто обстрілюють острів? Вони періодично ведуть розвідку в цьому секторі, по-перше. По-друге, так, намагаються наносити вогневе ураження. Для них острів Зміїний – це так само наріжний камінь в Чорному морі. Вони сподівалися його контролювати для того, щоб контролювати цивільне судноплавство в Чорному морі, для того, щоб контролювати порти Великої Одеси і Дуная. Тобто були у них такі мрії, але чудово розуміючи, що заволодіти островом вони не спроможні, вони намагаються принаймні дошкуляти нам, сподіваючись в такий спосіб якось вплинути на наші спроможності в Чорному морі. Не будемо розкривати всіх подробиць, можемо зазначити лише, що, на жаль, поки що залишається відкритою частково проблема присутності авіації в Чорному морі російської. Але нещодавно, як ви знаєте, вчергове було знищено їх розвідувальний літак «Форпост».
І, звісно, роботи в цьому напрямку і в цьому напрямі будуть тривати і далі з нашого боку. До речі, вивезення українських товарів Чорномор'ям все стабільно виглядає, зокрема, з портів там Великої Одеси і інших? Саме так. Цей процес стабільний, має сталий розвиток. Військово-морські сили забезпечують протимінну безпеку в цьому регіоні. Поза межами наших територіальних вод, в водах країн-членів НАТО взагалі не виникає складнощів щодо безпеки фактично. Тому так, рівень довіри судовласників, екіпажів, він зростає. Ми фактично можемо фіксувати такий сталий розвиток цього коридору, який є надважливим для української економіки. А моніторинг російських кораблів, які швендять чи Керченського протоку, чи в напрямку Босфору, чи можемо ми це проводити, цей моніторинг? Чи все-таки вони вимикають ці, як називається, господи, системи автоматичної ідентифікації і, відповідно, що возять? Насправді вони не тільки вимикають систему ідентифікації АІС, для того, щоб приховати свої пересування, вони так само постійно впливають на позиціонування GPS-у, спуфінгом займаються. Це можна побачити навіть у відкритому доступі у різноманітних програмах для моніторингу пересування цивільних суден. Це помітно, і експерти про це неодноразово наголошували. Серед них, наприклад, Андрій Кліменко, який на своїй сторінці постійно про це вказує. Там багато цікавого матеріалу на цю тему. Так, вони намагаються, по-перше, збити координати для того, щоб не відслідкувати було. По-друге, вони постійно вимикають цю систему для того, щоб заходити в порт Маріуполя, наприклад, і вивозити звідти награбоване. Це досі збіжжя вони вивозять. І метал, звісно, з тих підприємств, які вони зруйнували, або ту продукцію, яку було зроблено ще за часів до окупації. Тому так, перевантажують у свої офіційні порти. Але принагідно нагадую, що Керченська протока є територіальними водами України, і Україна цю частину акваторії закрила офіційно. Тобто будь-яка діяльність, яка там відбувається, вона є незаконною згідно чину міжнародного законодавства. До речі, порт Маріуполя і заодно ще Бердянська, зазвичай для мародерства його використовують росіяни, чи все-таки якісь воєнні військові поставки теж туди відбуваються? Вони можуть використовувати це і для військової логістики, на жаль. Здебільшого використовують саме для того, щоб незаконно вивозити з нашої території те, що вони там крадуть. До моніторингу кораблів. Я давно вже хотів вас запитати, я помітив, що у зведеннях військово-морських сил згадується також і Середземне море. І ви інформуєте про те, що є там ворожі кораблі, зокрема носії крилатих ракет «Калібр». Як вони там взагалі опиняються, ці кораблі? Босфор наче закритий, чи вони там постійно перебували? Я от намагаюся просто зрозуміти. І чи використовували вони якось ці ракети аж Середземномор'я? Справа в тому, що Босфор закрито. І деякі кораблі Чорноморського угрупування, точніше Чорноморського флоту, вони навіть не змогли повернутися. В цьому світові Босфор відомий як турецькі протоки, і це не випадковість, тому що вони належать і контролюються Турецькою Республікою. І відповідно, згідно конвенції Монтере, ці кораблі бойові, вони не можуть зайти і вийти. Тому вони вимушені ходити в обхід Європи. Це маршрут у 9 тисяч кілометрів. І раніше логістичні маршрути ще через Босфор для забезпечення угрупування в Тартусі існували. Станом на зараз навіть ця функція вже для них закрита. Останні судна, які працювали в інтересах оборонлогістики Росії, ошвартувалися у територіальних водах Турецької Республіки, ховаються там від нас. І так вони вимушені робити такий великий гак навколо Європи для того, щоб зайти до своїх північних портів на ротацію і на забезпечення так само. Що стосується носіїв крилатих ракет, вони так само там чергують, заходять, змінюють один одного. Проте застосування саме носіїв в наш бік мало ймовірно, тому що тоді вони мають подолати повітряний простір країни-члена НАТО, Турецької Республіки,
Як показала практика, жарти з повітряним простором Турецької Республіки, вони закінчуються іноді дуже сумно, наприклад, як для екіпажу Су-24, збитого кілька років тому на території Турції. Там ми пам'ятаємо всю цю історію чудово, як збили цей літак, і як всі очікували, зокрема на Заході, про те, що у якої ж буде реакція Росії. Рівно ніякої була реакція Росії на це. Останнє питання. Помідор. Що ви кажете? Помідори припинили продавати турецькі на півроку. О, ужас. Ну так, реакція ЗСУ дуже така громістка. Рекрутинг до військово-морських сил. Чи відбувається він зараз? Як ви працюєте з тими, хто хоче долучитися до ВМС? Чи використовуєте різні платформи, там, на кшталт, я не знаю, там, LobbyX і всі інші? Чи все-таки до військово-морських сил трохи інша процедура? Ні, звісно, процедура не відрізняється. Єдина різниця в тому, що фахівці військово-морських сил, вони мають набагато більш тривалу підготовку, ніж фахівці інших галузей, якщо брати, наприклад, сухопутні війська, тому що, мабуть, найдовше готувати льотчика військового. Це 5 років плюс стажування. Що стосується військових моряків, то цей процес, як і процес розбудови військово-морських сил загалом, він розрахований на роки, і він, до речі, триває згідно плану, згідно концепції розвитку військово-морських сил. Проте тут є кілька основних таких моментів. Те, що військовослужбовці, які приходять до нас у плавсклад, вони мають пройти кілька курсів, в першу чергу, особливо якщо вони йдуть на кораблі служити, це мовні курси для того, щоб подолати мовний бар'єр, тому що ми опановуємо іноземні зразки кораблів, іноземні зразки озброєння. Після цього вони проходять індивідуальну підготовку по своїй бойовій частині, потім загальну, і вже після цього вони проходять етап бойового злагодження на кораблі, який триває так само, як мінімум рік. Навіть в Турецькій Республіці, де кораблі, наприклад, проєкту АДА є серійними, екіпаж має рік просто відслужити вже після того, як вони опанували свою техніку. Тому що це дуже складний механізм, всі його частини мають працювати дуже злагоджено. Екіпаж великий, це сотні людей. І тому так, це процес досить тривалий, непростий. Наші моряки зараз служать берегів Британії, наприклад, на 2 протимінних тральниках класу Сандаун, проходять оцінювання сумісності НАТО в цьому році, вже 2-й рівень мають отримати, це вже повна сумісність фактично. Так само наші фахівці готуються за кордоном, це сотні спеціалістів за різними напрямками, починаючи від базової військової підготовки і закінчуючи корабельними фахівцями. Тому що військово-морські сили мають в своєму складі досить багато різноманітних родів, це і артилерія, і протикорабельні ракети, морська піхота, та сама авіація. Тому, відповідно, нам допомагають багато країн, це десятки країн, не тільки європейських. І так, процес рекрутингу, він триває на різних платформах. В принципі, всю цю інформацію можна знайти в інтернеті. Так, зокрема на сторінці військово-морських сил, от ми зараз теж відкривали, дивилися, тобто весь перерахунок є, і Work.ua, і Defense Робота, і OLX, і LobbyX, тобто тут багато різних структур, де, власне, можна довідатися про всі актуальні вакансії, вимоги, як до спеціалістів. Пан Дмитре, дякую за відповіді. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил, з нами був на зв'язку. Почули ми всю інформацію вичерпну, яка стосується Чорного моря, інформацію про спорядження кораблів російських 50 ракетами «Калібр» зараз верифікують, тобто уточнюють. Тому давайте без зайвого надриву будемо зараз ставитись до цієї інформації і чекаємо остаточного підтвердження чи не підтвердження.